кого потрібно люструвати в хусті? Колишню владу, яка була тут взагалі, їх би всіх треба люструвати. Біда, що наша Верховна Рада ще не працює нормально і не в коаліції ще нема, а вже давно треба було її зробити і договоритися між собою, бо чим більше сваряться там, тим більше на місцях радіють, бо роблять, що хочуть. Всіх панів треба люструвати, котрі лише є при владі в державному, мають зарплату з державного бюджету, всіх треба люструвати. Згідно чинного законодавства про люстрацію, все має відбуватися згідно так, як записано в законі. А хто попадає під люстрацію чи хто не попадає, визначає законодавство. Люстрацію провели, коли був Євромайдан. В Ужгороді провели, і коснулося і хуста. Так що прізвище знаємо. Всі, хто крав, тих люструвати. Майже 90%. На це питання, знаєте, я так вважаю, що прямо відповісти не можна, кого треба люструвати.